СБУ підтвердила, що повідомила про підозру митрополиту УПЦ МП Павлу та проводить слідчі дії за місцями проживання та тимчасового перебування фігуранта. Як повідомили у відомстві, слідчі зібрали обґрунтовану доказову базу щодо причетності настоятеля Києво-Печерської лаври Павла Петра Лебідя до розпалювання релігійної ворожнечі, виправдовування і запередження збройної агресії РФ проти України. У своїх публічних виступах неодноразово ображав релігійні почуття українців, принижував погляди вірян інших конфесій і намагався сформувати ворожі настрої до них, а також робив заяви, котрі виправдовували чи заперечували дії Росії. Окрім того, СБУ опублікувала перехоплення телефонних розмов митрополита Павла, де той радіє тимчасовій окупації Херсона та заявляє, що у західних регіонах України немає українців.